Доброго дня всім. У нас то весна, то зима. Котяра ще один побіг, знову вас мороз і знову холодно. Так, кури тут ганяють. Дивлюся, чи не замерзла вода. Тут накривала її. Ну-ка. Треба буде трошки почекати. Нагріти її. Так, і тут, бачите, крига навіть. Ого, нічого собі. Зараз спробую розбити. Воно, бачите? А у вас тут? Позамерзало. Нічого собі. Гарний був морозець. Зараз ранок. Привіт! Тут кролики. Вчора вакцинувала кроликів. Тут нормально. Кролички. Зайки. Замерзла вода. Де то? Та кролька, вон, пригає. О, а тут відкрила свіртка їм. О, привіт! Привіт, хороші! А тут, але за цією, бачите, тканиною вони й не вийшли. О, кохінхінка знеслася ось. Яєчко є. Привіт! Як справи? Холодно у вас, да? Так? Вікно їм світло, щоб було їм тут що бачити. Закриваю. Що тут у нас, малюки? Малюки! Так які хороші! Привіт! Холодно, да, сьогодні? Холодно, малі? Холодно! Холодно! Так. Я як нема, ну бентамки несуться нестабільно. Зараз вас похолодало, водичок немає. Водичка в них відкрита. Качку треба воду занести. Ось, бачите, також замерзла зараз я її. Ого! Що це її? Не занесла вчора в цей. Нічого собі вона замерзла. Я щось трошки вже розслабилася і думала, що вже все, вже тепло, вже все, зима, тю-тю. Таке сонечко вчора було, і я вже подумала, що все, буде тепло, а оказується, що ще ні-ні-ні, скачки йдуть. Курку одну вчора вон туди закрила, вон. В теплиці певний час вона була, і потім я її випустила сюди, тому що вона щось така стара вже курка, їй вже багато років, і вона якась була така, ну я не знаю, півні її мучили, вона повільно ходить, вже давно, до речі, ще пару років назад вона постійно квочкою була, і що, випускаю зараз, і вона... Цей. Якось злітала з гнізда, там, де вона висиджувала цих курчаток. Що у качур? В качура щось з лапкою, я не знаю, ось у цього біленького. Бачите? Не знаю, що це з ним. Що, ніжку обморозив чи що? Чи не так спригнув, як треба? Ось, і вона так само собі пошкодила була ногу. І погано ходить. Ну, не швидко бігає, а у мене півнів багато. Може десь охолодив, а може десь злітав, де трішки щось собі пошкодив. Ну, буду спостерігати. Це запасний качур, один у мене ось тут. З качками, бачите, ось білий.
А той запасний. Ну, побачимо, що воно буде. Лишилося тільки два качура. Залишила два. Ну, а що? Ну, я не можу багато. На що мені багато качурів? Ось. Так, про що це я? А, ну і вчора я вирішила цю курку тут залишити. Щоб вона трішки, так сказати, відійшла. Бо вчора я її на пару днів я її закрила в теплицю, вона нормально відійшла, а потім вчора випустила, і на неї всі напали і півні, і почали її дуже сильно, так сказати, любити. І думаю, ні, це буде погано, нехай ви там буде. Вчора я випускаю. Тихо, порозбиваєтесь, не дай Боже. Що там у вас, як діла? Оці великі курки, треба їй допомогти. Нема яєць? Нема нічого. Біжи, дичка, ось. Опа! Тихо, тихо. Давай я допоможу краще. Ладно, я взагалі не буду йти сюди. Та зараз ще не дай Бог що. Бачите, як літають. Оце вони так літають і собі можуть пошкодити ніжки. Ану, тікайте. Петушари.
бачите, сиплю небагато, треба бараболю їм зварити. Кш-кш-кш-кш-кш. Виходьте звідси, виходьте. Чого ви сюди всі позаходили? Ану звідси, дід. Бандітки. Кроликам зараз наберу баклажечку. Водички, виходьте. Виходьте, виходьте. Зараз сипнули, може, дерті, бо вони щось хочуть таке. Ви зробили невелику перерву, щоб була різноманітність їжі. І певний час не варили їм бараболю. Давали більше овес, тако, зерно. Ось. Ну і звичайно, що вони не їли дерть. Тобто я картоплю даю їм, ну дерть тільки з картоплею даю. Дай зараз трішки, нехай вони дерті поїдять. Ну дерть це дріблене зерно різних видів. Там мене ще трішки додавила я цього соняшника. Зернят соняшникових. Дерево. Тихо, тихо. Зараз ці в нас все, ці дуже люблять дерть. Вони взагалі-то люблять дуже картоплю. Вони будуть. Щось дивляться. Оці хочуть легуміни. Це мене так бабця на Хмельниччині називала щось смачненьке. Легуміни. Ну так трішки поїдять. Буквально жменьку я всипала їм цю дерті. І все. Це відро, до речі, потрібно забрати. Оце. Оце відро. Це я приносила вчора дерть. Дивіться, як водичку п'ють. Саме перше, що кури роблять, коли виходять із сараю, п'ють водичку. Ну, верніше, напевно, не саме перше. Перше вони що роблять, то це просто злітають. Тікай. І роблять коло. Отак пробігають весь господарчий двір і тоді повертаються сюди, починають пити водичку, а тоді вже щось їсти з купки. Водички ставити. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Бачите вже які. Вакцинувала їх. Дивлюся, як вони після вакцини. Бо завжди це дуже стрьомно. Що там воно як? Так кроличку чекаємо маляток. Кодичку зараз треба занести. Ось, ну якось так. Зараз буду, напевно, йти вже по воду кролям. А, ось думаю, ці штучки. Два брата кіндрата вон ганяють. Брати кіндрати, що ви? Бачите, які вони невеличкі, до речі, розміру ці пімники, але такі активні, мені подобаються. От я люблю таких курей. Співає так непогано, наче. Такі дві пір'ї невеликих у нього з хвоста стирчить. До речі, мені в коментарях писала одна людина, не знаю, жінка чи чоловік, казали, що на плем'я треба залишати півників, яких є дві великих пір'їни. Довголошики вони є. Ну такі, знаєте, із хвоста такі стирчать великі. Ось у кіндрата брата є. Цього є, воно, дивіться. Бачите, тільки що вони трішки підгулявші вже, бо півнику вже другий рік. Що ви тут? Хочете нестися? Давайте наверху туди ще. Занесу цього. Сільця вчора я тут порядки трохи наводила. Сіно зняла кроликам. Таке всяке. Вон теплицю йдіть. В теплиці тепленько, а то на дворі трохи морозно. А в теплиці добре, йдіть туди. Потім ще треба буде тут вже поприбирати. Бо вже трохи так нагадили. Ну не сильно, але трохи вже так. Знаєте, не дуже. Не дуже гарно.
пийте, пийте водичку. Ось. Так. Все. Друзі, дякую всім за перегляд. Вибачте, що може відео таке не дуже. Не знаю, може, мені сподобалося. Так, у цього барвиста, що там, з хвоста, багато таких пірячок стирчить красивих. Так, а в другого кіндрата? Є, але вони маленькі, якісь вони не дуже. У цих ось по два, так точно, вон в чорного, у бентамки. Видно вам? Вон, бачите, по два. У малого, до речі, отого рябенького. Ну такі, не сильно виражено ярко, що там їх прямо два так стирчить. І в того, бачите, чи ситцевого так само він два стирчить. Та мої хльосі такі, тут вони у вас, мої маленькі такі зайки. А ще що з новим, то пропала одна курочка. Коротше, ота біла чубата. Від Євгенія, що ніхто її не приймав у дворі тут у мене, бачите, що видзьовбали її постійно чуба. Її постійно ображали, видзьовбували чуба. І вона так, ну неактивна вона була. У мене, якщо чесно, якщо, наприклад, курка там чи півень не приживається, якщо він гарненький, активний, здоровий, то ну і плюс екстер'єрно красивий, то я його виставляю на продаж, комусь в іншому господарстві обов'язково приживається. Ну, буває таке, що когось не приймають, от всі. Основна толпа не приймає якусь, наприклад, чи курку, чи півня. Ось. А якщо не продається, наприклад, то я його просто рубаю. Якщо чесно, в мене немає можливості десь спеціально окремо вольєр тримати. Для того, для одного, наприклад, там півня, чи для одної, наприклад, курочки. Ось, тому було в мене, був такий час, що я її відселяла, коли були вільні вольєри. А потім вольєри в мене заповнилися то качками, то довелося півнів відселяти, бо дуже багато було на господарстві. І так їх багато. У мене зараз два ще сидять окремо там півні. Ну, вони там сидять зазвичай недовго, так само вони або продаються, або йдуть на бульйон. Ось. А так, щоб ви знаєте, хто зараз може написати, що я сама винна, що не відселила її вчасно. Ну, то вона, їй вже вона 2 роки жила, вона в мене вивелася перед окупацією. Потім вона жила певний час в теплиці, той час, коли і нас не було, вона тут доглядали сусіди за курми. Вона таки лишилася, але з'єдналася сюди в двір, вони всіх разом з'єднали. Ось, і тоді її почали, це обще стадо почало її ображати, вискубувати їй того чуба. Але ізначально вона була дивна. От хто дивився мої попередні відео, коли прийшла посилка від Євгенія, там виявилося трохи курчат. Майже всі були чубаті, одне було загинуло, і пару штук. І до старості, так сказати, до взрослості, дивіться, півні б'ються, вон б'ються. Вижило тільки 2 курочки. Одна від нього тут, до речі, вона десь має бути чубата червона з білими такими сережечками. І біленька була, лишилася. О, все, той переміг бородатий. Бачите, барвистий, от гарна дійсно порода, оця бірківська, що вони не агресивні, дійсно. Он був якийсь конфлікт, цей поняв, що то його переможе і далі не б'ється. Ну, тобто нормально, хороше, мені такі подобаються. І все, і тоді лишилося це 2 курочки, нас не було. Щоб я могла спокійно їх з'єднати, бо я поступово з'єднаю у вольєри. Ось тоді був такий кіпіш, я взагалі здивована, що вони залишилися, ті курочки. Десь отут ще чубата має бути червона, що одна курка вже полізла нестися. Ось і вони ізначально її просто не взлюбили і почали ображати. А, оно вона, зараз покажу вам. Від Євгенія одна курочка ще.
І все, і після того, ну, вона почала жити, я вже коли повернулася додому, я вже вирішила її... Там таке... Качер, що качка так так, чи що? Посварилися щось. Думаю, ну, приживеться. Якщо вона вже скільки прожила, то й проживеться тут. Але все одно вони її не прийняли. От постійно в неї був той чуб виклюваний. Ось, ну що я? Ну, значить, таке, така в неї доля. Ну, не прижилася, то не прижилася. І якщо чесно, з дитинства вона була такого невеличкого розміру. Я не знаю, чому вона була мілка. Ось, до речі, в Євгенії ще одна скрутка. Також вона невеличка, не крупна, але така середнього розміру. Така зайка одненька лишилася. Ось. А та була біла, вона була дуже красива, але вона чомусь вона... мілка була, і я не разу не бачила, якщо чесно, що вона неслася за майже 2 роки. Вона ходила отака щось постійно. Вона і не вмре, так сказати, і толку від неї ніякого не було, в принципі. Якийсь там певний час вона неслася, напевне ж, ну, все-таки ж курочка має нестися. А потім із-за того, я думаю, що вона просто стресувала постійно, що її не приймали в стадо, ну, відганяли. Хоча вона ходила, між ними їла. Це мене, до речі, один запитував глядач, а що це з тою курочкою, вона, напевне, хвора. Ні, вона не хвора, якби вона була хвора, вона б зразу загинула. Вона ізначально була невеличка така, ну, дуже красива. Тобто, якби в неї був двір, де були б кури, які б її не ображали, в неї б чуб обріз, і все було б добре, вона б далі неслася, і все було б добре. А так, як бачите, тут толпа, вони всі бігають, вони всі займаються своїми справами. Я так само, мені нема часу, щоб за одною курочкою ходити і, так сказати, як казала моя бабця, заглядати її під хвоста. Так, що там в тебе? Кролік? Ось, ну, пропала, та й пропала. Кроль, ти спиш чи що? Дрімаєш там? Холодно, то ти й дрімаєш? Ось, так що її немає. Вона була ось така точно ось по окрасу, як оце во. Дивіться. О, пам'ятаєте, може, хто в мене на каналі давно пам'ятав, але в неї був чуб. А це молоденька, до речі, курочка з іншого господарства, це я в цьому році брала. Ой, в тому році брала, це ж вже Новий рік пройшов. Яйця її розводила. І оця червона. До речі, ця червона по окрасу дуже схожа на ту курочку, що в мене квочкою завжди було, я її називала столітня квочка. Вона в мене жила, напевно, більше 10 років, і кожен рік вона по 2 рази сідала, по 3 навіть, по 2-3, дивлячись, як коли я садила, чи по 2, чи по 3, постійно квочкою була. А по окрасу ось така точно червона, бачите? Також з іншого господарства. Ось. Ну все, начебто норма. Тут ось від кролів вчора не було мені часу тачку приперти, а вже в кролів було прилічно, какулюк. Ну так, не знаю, напевне, на один десь на вильник. То я вирішила їм, вони люблять іноді розгрібати кроляче це лайно. Ну, зазвичай я такого не роблю. Я вивожу в город, і там потім дуже гарно городина росте на отакому кролячому какульках. А отут, дивіться, сидів ось цей бородатий. У цьому вольєрі червоний, золотий, вірніше, сидів з качками. І я помітила, що він ліз на качок, пригав по качках. Ну, тобто дуже активний він. От. То я поміняла місцями, цього випустила ось бородача, а цей поки що в цьому вольєрі сидить. Ось цей бородач, він ні з ким особливо і не б'ється. Якщо й б'ється, то там це дуже швидко, вони вияснили, хто головніший, і все. Це він, цей бородач від Кохінхіна, до речі. Лишився один із самців, курочки, то є від Кохінхіна ті, що пішли. А бородач, він один лишився від Кохінхіна, одного лишила собі на плену. Ось. І замінила місцями. І цей ходить, бачите, з цього боку, і з ним щось там діло має. А це один ще лишився білий. Ось, треба його сфоткати і виставити на продаж. Дуже гарний півник. Мені здається, що буде від нього дуже гарний цей. Ну, ви зрозуміли, курчата дуже гарні будуть. Ось. Ну, і тут 2 брата Кіндрата ще ходять. Барвистий один ходить.
старий півень. Ну, як старий, він просто на рік їх старший, 2 роки йому. І голошийка він, бачите? Ось, ну, я буду чередувати, напевне, так. Якогось закривати, якогось випускати. От, наприклад, золотого вчора випустила, цього бородача випустила і золотого. Золотий зразу почав битися з голошийкою. От у них конфлікт з голошийкою, вони хочуть визначити, хто з них головніший, і вони постійно б'ються. Я не хочу, щоб вони билися, я його назад закрила. Якщо треба буде голошийку на якийсь час закрию тут, його випущу, щоб покривав курочок, щоб різноманітні курчатка були. Ну це тимчасово, це поки ці вольєри пусті, поки тут нема ніякої живності. А потім підуть вони або на продаж комусь на плем'я, або під ніж, та й все. Та й все. Так що якось так. Таке в мене сьогодні довгеньке відео вийшло для любителів. Без монтажа буде. Просто роблю та й все, показую вам. Так, ну а тут у мене що? Тут у мене мої австралорпи, бандитки і бандити. Прорвалася сітка, от бачите, через мороз, ось, і вони звідси вилізли. Добре, що кохінхи не були закриті. О, це, до речі, впало. Треба піднятися, я сушила. Треба латати буде ставати цю сітку. Кохінхіни сьогодні не будуть бігати, сьогодні тільки австралорпи будуть бігати. А бентамкам постійно ось відкритий вольєр. Ось, і вони тут собі бігають. Поки що в город не випускаю, бо тут австралорпи бігають. По черзі будуть. А кохінхіни ображаються. Да, холодно вам. Кохінхіни ображаються, бо сьогодні не їхній день. Ну все, друзі, дякую всім. Вже казала 100 раз вже. Дякую, дякую. Всім пока-пока. Вітер поздувало одяг. Зараз хочу його розправити. Все, пока.